саме сьогодні президент Лукашенко прибув з офіційним візитом до Києва. Зустрічі відбудуться вже завтра, зокрема з Петром Порошенком. Серед головних тем – ситуація на Донбасі, спільний кордон і співпраця двох держав в енергетиці і торгівлі, повідомляє сайт білоруського очільника. Тим часом громада Білорусі в день влаштувала пікет, сповістила білоруська служба Радіо Свобода. Люди прийшли під адміністрацію президента України з історичними національними стягами Білорусі та українськими прапорами, а також з плакатами.